Дороги, благоустрій села і медицина. Мешканці селища Торчин розповідають про найголовніші проблеми і сподіваються, що після виборів щось зміниться. Я вам скажу, в селі перша проблема – то дороги. Дороги, треба, щоб дороги робили, але не знаю, чи то влада цього дійде, чи не йде. Медицину, освіту і благоустрій. Ну, наприклад, дорогу хотілося, щоб зробили трошки центральну кращу, особливо в центрі, там дуже багато ямів. Ще однією проблемою, розповідає мешканка села Торчин Мирослава Колодянська, є безпритульні собаки. І додає, що непогано було б повернути у село дружину, яка б дивилася за порядком. Що колись була дружина, що ходили, от, як патрулювали вулиці, то кажу, я б назад вернула це патрулювання вулиці, бо вечором сильно страшно ходити. Ну і щоб яка до виборів вони, щоб трошки з собаками порядок навели. Бо діти йдуть до школи, бояться. Багато собак розвелося бездомних. До виборів готуються і найактивніші обласні партійні організації. Відтак, БПП «Солідарність» уже знають, як будуть переконувати виборців голосувати за них. Є хороші, відомі, авторитетні люди, які проживають на тій території, які мають чим похвалитися саме конкретними справами. На сьогоднішній день, на мою думку, найбільше зло саме в агітації – це популізм. І от ми від цього максимально відходимо, жодним чином не використовуємо, лише конкретними справами. Перший заступник голови Волинської обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Андрій Козюра розповідає, що ставлять перед собою завдання отримати більшість в Раді і уже знають, як будуть боротися з фальсифікаціями, які мали місце на останніх виборах в ОТГ. «Батьківщина всіма законними методами буде чинити опір незаконній агітації або незаконному підкупу, або незаконним діям на виборах». Натомість лідер Волинської обласної організації «УКРОП» каже, що будуть висувати 26 кандидатів в депутати і називає свого основного конкурента. Це буде аграрна партія, яка там займає досить цікаві позиції і яка сьогодні фактично з владою, напевно, в одному руслі рухається. Громада досить складна, вона неоднорідна, плюс до того там є сили, які давно вкорінилися і які пробують старими методами там працювати. Я думаю, що це нам вдасться переламати. Нагадаємо, вибори в Торчинській ОТГ відбудуться 29 квітня. До її складу увійшли 5 громад, а формальні виборчі процеси стартують з 10 березня. Зоряна Жильчук, Микола Гусар, Сфера ТВ.